Особливим дітям особливий ліфт. У Сумах в НВК номер 16 встановили підйомник для дітей з інвалідністю. Відтепер школярі, котрі мають порушення опорно-рухового апарату, зможуть безперешкодно діставатися до будь-якого класу триповерхового закладу. Марина Пільцяй продовжить. Раніше для того, щоб потрапити на урок, який проходить на третьому поверсі, восьмикласниці Каті необхідно було здолати 6 сходових маршів за день. Таких прогулянок сходами доводилось робити далеко не одну. 10-15, може навіть і 20, тому що, ну, як я вже сказала, що нам і в туалет потрібно ходити, і в їдальню. І там ще якісь ще справи. А 14-річна Аня розповідає, ось так, походивши сходинками зі школи додому, поверталася зовсім знесилена. Найчастіше в нас уроки на третьому поверсі, але можуть бути і на другому. Мені було дуже важко підійматися, особливо після 6-7 року. Я приходила додому дуже втомлена. Але наразі ситуація докорінно змінилася, адже у НВК встановили ліфт, і він значно полегшив навчальний процес. 15 дітей з опорно-руховим апаратом, який дійсно був необхідний даний ліфт. І дітям зараз добре, і якщо раніше були більш супроводжуючі, тобто асистент вчителя допомагав, зараз теж допомагають, але все-таки з ліфтом це набагато краще, набагато легше. Ще минулого року депутат Сумської міськради Дмитро Наталуха звернувся до Володимира Зайця, голови наглядової ради благодійного фонду «Технологія», з пропозицією об'єднати зусилля у надважливій справі. Як результат, саме під цей проєкт батьки та вчителі створили громадську організацію «Добро єднає», яка і почала збір коштів. Перший внесок був від благодійного фонду «Технологія» 250 тисяч гривень, але вже в кінці проєкту вони переросли в 690 тисяч гривень, і ми отримали ліфт, власне кажучи, від них. Приєдналися і малі підприємці, і великий бізнес, і фізичні особи, і сумчани, які проживають за кордоном. Цей проєкт був не тільки наш проєкт. Коли благодійний фонд тільки займається цим, ми знаємо, що робити. А коли ти долучаєш інших, то і це відповідальність, і це непроста справа долучити. Тому, але я радий, що все вже позаду і все це працює. Діти ж вдячні благодійникам. Ліфт – це добре, що вони построїли ліфт. Це велике спасибі. На ступеньки треба підніматися. А там приїдеш, оп, і приїхав. На який є то, що тобі треба. Це змога дітям з особливими потребами не підійматися сходами після тяжкої праці, а вже більш зручніше користуватися ліфтом. Тепер школярі зможуть сконцентрувати свою увагу на навчанні, а не на думках про те, як дістатися до класу на урок. Марина Пільтяй, Володимир Сурков, новини СТС.